Украина занимает 172 место в мире по уровню рождаемости. Чайлд-фри дуже доторкається до поняття свобідної волі. Чайлд-фрі суспільство має діагноз самогубства. Так тоді давайте секс-фрі робити. Ще є інша сторона чайлд-фрі. Знаєте, яка? Аборти. Де були б ми, якщо б наші батьки думали, бажали тільки насолоди? Найкраща пенсійна реформа – це діти, які доглянуть своїх батьків.